А спрощення процедури отримання житлових субсидій неефективне, вважають представники профспілок України. Адже внаслідок такого рішення людей, які отримують допомогу, не побільшає. Натомість необхідно провести реформу тарифоутворення та системно знижувати тарифи для населення. У цьому переконаний голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Серед пропозицій створити тимчасову слідчу комісію, яка б визначила реальну вартість ціни на газ, прибрати податок на додану вартість і ренту, а також побороти контрабанду. У бюджеті 2020 передбачено скорочення фінансування субсидій на 16%, на 9 мільярдів гривень. Це означає, що кожна шоста родина, яка зараз має право на субсидії, позбавиться такого права. Визначити реальну, об'єктивну, законну ціну на газ, яка, я гарантую вам, не буде вища, ніж 3 гривні за один куб. Друге. Прибрати ПДВ, прибрати ренту. Це допоможе стабілізувати рівень ціни на газ, а відповідно на комунальні послуги, приблизно у 2,5-3 гривні за куб. Щоб компенсувати втрачені кошти від зменшення тарифів, потрібно зробити прогресивну шкалу податку з доходів фізичних осіб, щоб багаті платили більше бідних, як це у всьому світі.